мала провести все життя за ґратами, але отримала помилування від президента. Із харківської колонії звільнили львів'янку Любов Кушинську, яка 20 років відсиділа за жорстоке замовне вбивство. У 97-му її затримали, у 2005-му оголосили вирок – довічне ув'язнення. Кушинська стала першою жінкою, яка мала просидіти в в'язниці до смерті, та першою, кому вдалося хоч і за 20 років отримати помилування. Своєї провини жінка так і не визнала. Які ж зараз має плани на майбутнє? Та чи повернеться на рідні землі? Далі продовжать мої колеги. Зі сльозами на очах вона виходить із Качанівської виправної колонії. У руках лише маленька сумочка. Зустрічає Любу, її адвокат та подруга з квітами. Ми приїжджали, навідували, наскільки це було можливо. Десь раз на місяць. Ви уявляєте, наскільки вона себе могла почувати. Людина, яка невинна і 20 з лишнім років. Це не маленький термін. І тюрма, самі розумієте, це не курорт. Зараз їй уже 54, а за плечима – 20 років колонії. Любов Кушинську визнали винною у вбивстві лікаря та його зятя. За версією слідства, усе через квартиру у Львові. За версією слідства, тобто вбиті... Я з ними останнє бачилася 24 червня 97 році, після дачі мною грошей під грант Станіка, всього-навсього 20 тисяч доларів, і я більше їх не бачила. Роман Станік – цивільний чоловік Кушинської. Після розриву стосунків він одружився з іншою жінкою, яка тоді обіймала посаду міністра юстиції. І на думку Люби, саме з руки цієї третьої сторони любовного трикутника вона й отримала довічний вирок. Мій вирок замовлений, не можу стверджувати на 100%, але звинувачую її чоловіка, тому що справа сфабрикована, він мені заборгував надзвичайно велику суму, стоїть сума надзвичайно велика, півмільйона доларів. І я більше, ніж переконана, що це його рук робота. Процедура помилування у цій справі складна. Кушинська ніколи не визнавала своєї провини, а значить президент не міг її помилувати. Планом «Б» виявилось клопотання народного депутата. Ми досить багато для цього зробили. Я без всякого сумніву глибоко переконаний, що члени комісії в цьому переконалися також. Ми провели ряд експертних нових висновків. Фахівці переконалися в тому, що тих матеріалів, які були у кримінальній справі в той момент, звичайно ж, не було достатньо для винесення такого суворого вироку. Аби це довести, вона кілька разів проходила поліграф. Скликали спеціальну комісію, яка майже рік ухвалювала рішення. Та зараз Любов Кушинська не планує припиняти судитися, аби її не лише помилували, а й виправдали. Ми будемо займатися тим, щоб ця справа була судом переглянута за нововиявленими обставинами. Я над цим працюю декілька місяців, і я так розраховую, що десь буквально декілька тижнів, і я зможу подати відповідне клопотання до суду. Зараз вона прямує до Львова на свою малу батьківщину. Перше, що хоче зробити Кушинська, так це піти до церкви. А потім мріє, що вперше за 20 років зустрінеться з дочкою та своїми онуками. Костянтин Мельников, Анна Юрченко, Костянтин Обідченко. Новини «Правда тут».